Я хочу доєднати до нашої розмови Надію Бедричук. Вона членкиня наглядової ради Української ради бізнесу. Добрий ранок, пані Надія. Добрий ранок, вітаю вас. Ми говоримо ось про те, що є ініціатива від «Слуги народу», від фракції Верховній Раді, про те, що виділити 3 мільярди гривень на підтримку тих підприємців, які не зможуть відновитися під час карантину, як бізнес, яких закриється. От скажіть, будь ласка, наскільки ось такої суми, в разі, якщо такий документ, звичайно, буде проголосовано, і ці гроші все-таки знайдуться, вирішить проблеми і перекриє історію втрат фінансових тим людям, які свій бізнес вимушені будуть закрити на замок? Дякую за запитання. Ну, я перш за все хочу звернути увагу на те, що бізнес насправді підтримки з держави і з державного бюджету дуже очікує. Минулого року бізнес, на жаль, верніше, порівняння з цим роком, він мав в 2-3 рази більше коштів підтримки з державного бюджету, ніж в цьому році заплановано. Напевно, це пов'язано з тим, що з точки зору Національного банку, уряду, бізнес відновився у 2021 році після карантину. Насправді це не зовсім так. Це стосується не всього бізнесу. Найбільше постраждалим ми розглядаємо малий середній бізнес, який працював офлайн, мав фізичні точки продажу товарів, зокрема. І це бізнес, в якому, в принципі, скупчено найбільша кількість робочих місць. Тобто, якщо ми говоримо про найбільш поширену професію навіть в Україні, то це продавець, і вони працюють в малому і середньому бізнесі. Минулого року бізнес, який отримував державну допомогу, це був бізнес, який не міг фізично працювати, це треба було довести. Значить, і саме через це він був змушений або скорочувати, або відправляти в відпустки свій персонал. Для того, щоб не скорочувалися робочі місця, давалася допомога білому бізнесу, який оформив своїх працівників як штатних працівників і фізично не міг працювати. Це перша категорія. Друга категорія, яка бізнесу, яка отримала допомогу держави, це були ФОПи. Вони отримали двічі по 8 тисяч. Не всі ФОПи, не всі 2 мільйони, які ми маємо, а тільки ті ФОПи, які теж мали певні кведи до певного часу, запроваджені в їхні документи, і теж фізично не могли відкривати свої магазинчики, наприклад, для того, щоб працювати наповну відповідно до обмежень, які встановила держава карантин. Так, пані Надія, то 3 мільярди, скажіть, от наскільки це велика сума очікувана бізнесом? Ну, я ще раз порівнюючи з минулим роком, це в 2-3 рази менше, ніж те, що було минулого року. Тому, звичайно, це недостатня сума. Ми вважаємо, що ця сума недостатня. Більше того, проблема є в тому, що минулого року, напевно, ще бізнес мав трохи більшу подушку фінансову таку безпеки, яку він накопив в 2019 році. Да, зараз ми прийшли вже такими ісхудалими до цієї нової хвилі карантину. Я хочу ще нагадати, що у нас є низька вакцинація, яка не дозволяє економіці відновитися повністю. І цю вакцинацію проводить уряд. І є певні все ж таки нарікання, звичайно, на людей, які не хочуть вакцинуватися. Але також є нарікання з боку бізнесу на уряд, який досить пізно завіз ці вакцини, досить пізно розпочав інформаційну кампанію, досить пізно почав вакцинацію населення. Більше того, хочу ще також нагадати, що бізнес залучений до цих кампаній вакцинації, тому що є певні категорії підприємців, які не можуть відкрити свої, наприклад, приватний дитячий садок, не можна відкрити, якщо у вас не вакциновані ваші працівники. Але є, пані Надія, коли покласти руку на серце, знаєте, є й інші випадки. Коли ти, до прикладу, заходиш до якогось магазину зараз, де скрізь мають вимагати там чи зелений сертифікат, чи довідку про ПЦР-тест, а там просто кажуть, що та ні, ми не вимагаємо. Так? Ну, тобто, де бізнес теж поводиться і відноситься до тих правил, які є, не дуже відповідає. Я з цим згодна. Ну, ви знаєте, що будь-які жорсткі правила, вони не будуть працювати і без контролю. І якщо бізнес бачить, що контролю немає, і ми сподіваємося тільки на те, що сам бізнес буде це контролювати, це, звичайно, результату ніякого не буде. Я з вами згодна абсолютно. І в бізнесі повинно бути лідерство. Більше того, за статистикою, яку ми бачимо, має ще й бути кнут. Так, пані Надія, дякуємо вам дуже, що ви доєдналися. Надія Бедричук, членкиня наглядової ради Української ради бізнесу, до нашої розмови доєдналася.